Мене звати Урмас, мені 20 років. Як Я ви звати? почну. Онлайн ім'я Урмас, йому 20 лет. І про Ісуса я чув з дитинства. Про Ісуса он слухав з дитинства. Мої батьки християни були. Його родичі є християнином, ну, віруючим. Сам священник. Христос християнин, так. І так. Був я, чув про Ісуса дуже багато. Слухав о Ісусі багато дуже. Ходили там, було у нас служіння вдома, ходили, проповідували і були таке це. Були спотикання, так як зараз, ходив на спотикання. З часом якось почало все менше і менше цього бути. Моя мама почала пити і якось від Бога почали трохи відходити. З часом, з більшим часом, чи менше того духу було святого. І мама почала пити і відрутилася від Христа. І це почало ходити в наш дім. І зло вийшло в дім. Я помалу так з друзями ходив, гуляв, почав ходити на дискотеки, почав курити, і жити як люди звичайні. Почав палити, почав ходити з колегами, пити, як всі колеги. І жив так десь років 4 чи 5. Так жив 4 роки. Відчував щось, що Бог мені казав, що недобре роблю. Багато було такого, що хотів вернутися, якось пробував вертатися, але не міг. Якось не давало мені, не пускало мене і трималося. І якось якраз почав їхати у Польщу і вирішив, що лишаю курити, більше курити не буду. Коли приїхав до Польщі, зрутив палець. 2 тижні не покурив і знову почав 2 тижні не попалив, później знову начав спробувати. курити. Мій тут їхав до знайомого, він християнин, почав ходити у церкву. Їхав до колеги, до християнина, почав ходити до костьола. Чуємо Слово Боже, то сьогодні його якось не розумів так, як його зараз розумію. Чув Якось Слово Боже, але не розумів, не відчув серце. воно було для мене якось звичайно, просто. Звичайна річ була, звикла річ. І якось почав ходити, чим більше і більше почав ходити до церкви, ще й Роман був, що я йому говорив Чим оце. більше почав ходити до костьола, так. Що ти був, Я так ще це. був. І почав якось задумуватися теж про своє життя, що я роблю. І замишлюємося о своєму житті. Бо ходив в церкву, був на служіння, після служіння міг піти закурити там, отаке. Ходив до костьола, później пошед палить. І отак таке робив. Якось почав розуміти, що це недобре я роблю. І якось так. Почав задумуватися, і тут Аріель прийшов до нас у гості і почав розказувати. Почав замислюватися і później прийшов до дому Аріель. Почав розтлумачувати нам. І він якось сказав, і мені якось відкрилося, Йому все утворило. що я недобре роблю, що я неправильно живу. Що він щось недобре робить. Що мені треба міняти своє життя. Треба міняти своє життя. І так я хрестився. І так всі охрещу. Всі охрещу. І зараз вже не курить, так? Не палить. Вже не палить. Так, чесно. Слава Богу. Слава Богу.